продовжує наш недільний концерт «Суцвіття щирості і сердечності для надзвичайної жінки», навколо якої наче розсипано перли доброти, простоти, ніжності – Лідії Ярославівни Кочубай. 16 лютневого дня сама доля вплела у її волосся ювілейну стрічку. І з великою вдячністю прийняла пані Лідія цей подарунок. Адже добре знає, що кожен рік – це наче коштовний камінь, відкладений у життєву скарбничку. Маленька дівчинка Ліда народилась на далекому сході в Амурській області. Її батьки були репресовані. У їх серцях жива особлива любов до рідного краю. І цієї любові навчили своїх дітей. Лідія Ярославівна батьківську науку і батьківське слово несе крізь усе своє життя. Надзвичайно дружелюбна, відповідальна, спокійна і виважена. Пані Лідія живе з Богом у серці. Свої молитви до Господа зносить у величавому Бродівському храмі Різдва Пресвятої Богородиці. А працює ювілярка у дошкільному навчальному закладі номер 7 «Завгоспом» від самого відкриття цієї дошкільної установи, де заслужила шани, поваги, вдячності за щоденну працю. У колі сім'ї Лідія Ярославівна – трепетна берегиня, невтомна бджілка-трудівниця, добрий ангел, готовий своїми крильми захистити від усіх негараздів. Мила ювілярко, прийміть сьогодні розкішний букет щирості, сердечності і вдячності від чоловіка Ореста, який не втомлюється зізнаватись вам у своїх щирих почуттях. Донечки Світлани з чоловіком Олегом та сина Миколи з дружиною Євгенією, які щоденно молять Господа за ласки для найдорожчої людини – їх мами. Сенсом життя пані Лідії є онуки, для яких ця мила жінка – найкраща у світі бабуся. По-особливому ніжно звертаються вони до вас – Богданчик, Дмитрик, Орестик і Анна. А ще розділяють разом з вами радість ювілейної зими сестри Анна та Віра, брат Богдан зі сім'єю зі Львова, вірні, надійні, перевірені часом і обставинами друзі, Галина зі своєю сім'єю зі Львова та Марія зі своєю сім'єю з Києва. Здоров'я вам, прихильності долі та опіки небес. І дарунком пісня. Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені вікна в задумі розмаю. Світлиці урочить, серцем читало дитя. Добрі Шевченкові очі і золоте вишиття. І золоте вишиття. Ваші діти, як птиці, вдалеч забриніли крильми. Мамо, рідні стіни світлиці, скоро знов посадимось ми. Вічна
дитяча спокусо. Двері прочиниш, а там білим недільним обрусом сяє світлиця сватам, сяє світлиця сватам. Скільки себе пам'ятаю, білим обрусом цвіла в нашій світлиці, я знаю, завжди неділя була, завжди неділя була. Мамо, ваші діти як птиці вдалеч забриніли крильми. Мамо, в рідні стіни світлиці скоро знов посходимось ми. Може, далеко від дому крила зів'януть мої, згасне зоря, а потому змовкнуть навік солов'ї, змовкнуть навік солов'ї. Сину, затям собі сину, де б ти у світі не був, кожен світлицю покинув, але ніхто не забув, але ніхто не забув. Ваші діти як птиці вдалеч забриніли крильми. Мамо, в рідні стіни світлиці скоро знов посходимось ми. Ваші діти як птиці вдалеч забриніли крильми. Мамо, рідні стіни світлиці скоро знов посходимось ми. Скоро знов посходимось.